У центрі вакцинації імунізують усіх охочих. Люди мають можливість прийти без попереднього запису. Один із тих, хто вирішив вакцинуватися – Тимофій Рибніцький. Хлопець із Почаєва. Навчається у Тернопільському університеті. Чому я прийшов? Це ваша ручка, так? Тому що я всіх закликаю вакцинуватися, тому що це дуже потрібно для імунітету і для здоров'я всієї країни. І тому, хто сумнівається, бо я сам з такого міста, де не дуже приймається, і я думаю, що це потрібно. Навіть якщо є якісь страхи і переживання, я думаю, це того стоїть. Медсестра Іванна Вовк показує вакцину, яку використовують для щеплень. Сьогодні ми працюємо з вакциною модерною. Виробник цієї вакцини є Америка. Вакцина в нас 15-дозна. Вводимо внутрімязевий дельтоподібний м'яз. Щеплення отримав пенсіонер Михайло Мороз. Чоловік розповідає, якою вакциною імунізуватиметься, дізнався під час вакцинації. Каже, довіряє всім препаратам, дозволеним Міністерством охорони здоров'я. Я знаю одне, що треба вакцинуватися. Розумієте? Яка вакцина? Ну, якщо Міністерство охорони здоров'я і ВОЗ дозволили ті вакцини, яке має значення? Я вакцинувався сьогодні модерним, сказали. Я не записувався ні електронно, тут в порядку живої черги ми зареєструвалися. Вакцинувалася також працівниця облдержадміністрації Світлана Безпоповцева. Я тільки що, ви бачили, отримала першу дозу вакцини Moderna. Це був мій свідомий вибір, і я рекомендую всім приєднатися до процесу вакцинації і, власне, дбати про своє здоров'я і здоров'я своїх рідних. Зараз на Тернопільщині є 4 препарати, якими можна імунізуватися від COVID-19, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, пункти вакцинації тепер створюють також у селах області, щоб усі охочі могли щепитися. Записатися на чергу на вакцинацію Moderna в Тернополі це можна, зайшовши на сайт Центру первинної медико-санітарної допомоги або звернувшись в реєстратуру. На сьогоднішній день в нашій Тернопільській області діяло 56 пунктів вакцинації, діяло 9 центрів вакцинації і 25 мобільних бригад. Ми збільшуємо пункти вакцинації, для цього ми збільшили навчання і ті, хто можуть працювати в пунктах вакцинації. Ми хочемо досягнути того, щоб в кожному великому селі був пункт вакцинації. Я думаю, що субота-неділя це в нас вже буде не 56, а 67 пунктів вакцинації. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.